Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. У Тернополі у багатоповерхівці горіла квартира. 9 мешканців будинку евакуювали. Хірургу, якого суд відсторонив від роботи через неправильний діагноз 12-річному тернополянину Роману Кулаку, дозволили знову працювати у Жидачівській лікарні. Новорічно-різдвяні подарунки отримали онкохворі діти, які перебувають на лікуванні у гематологічному відділенні Тернопільської лікарні. 150 осіб взяли участь у регіональному фестивалі «Різдвяна феєрія», який відбувся у Теребовлянській об'єднаній громаді. У квартирі на вулиці Карпенка, 13 у Тернополі виникла пожежа. Повідомлення про це надійшло рятувальникам о 9:20. Гасили вогонь майже годину, повідомила речник пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. За її словами, на місці працювало 12 працівників служби, залучили 3 пожежні машини. Із будинку евакуювали 9 осіб. Двом мешканцям медики надали невідкладну допомогу. Від госпіталізації вони відмовились, повідомила лікар швидкої Наталія Мандзюк. Загорілась квартира на 2-му поверсі багатоповерхівки. Пожежа виникла на кухні, повідомила речник пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. Пожежу вже погасили, зараз працівники служби надзвичайних ситуацій викидають із квартири сміття. Це квартира, де виникла пожежа. Андрій Когут живе на 1-му поверсі. Його квартира під тією, де виникла пожежа. Пожежа зверху. Гасили, залили кухню. Єдине, слава Богу, що тільки кухня. А там самі бачите, що там відбувається. Там, ну, до того йшло, просто ніхто нічого не робив, в першу чергу ЖЕК. Скільки жалілися за той хлам, за той бардак. Зверталися і з ЖЕК, зверталися і в міліцію, викликали і не раз. І всі говорять, що то не їхня справа. Наскільки я чув, вона там палила вогонь собі, грілася. На кухні розпалювала вогонь. Мешканців будинку евакуювали. Ольга Васильківська живе у будинку на Карпенка, 13. Розповідає про власницю квартири, де сталася пожежа. Жінка просто така трошечки, не знаю, хвора. Чи вона там з мусорника всякі приносила ящики, там все то забито, можете подивитися, там з другої сторони викидали з балкону. Що вона грілась, напевне, чи що, і почався пожар, і зразу евакуація, всі почали виходити. Двом жінкам пенсійного віку, які живуть у сусідніх квартирах, надали невідкладну допомогу. Стан хворих обидвох середньої важкості. Обидві жінки хворіють бронхіальною астмою. В однієї і другої виникли приступи ядухи на фоні психоемоційного стресу, підвищився артеріальний тиск. Обидвом жінкам надана медична допомога, стан хворих задовільний. Обидвоє пацієнток залишилися на місцях, вони відмовилися від госпіталізації. Ще одна людина, яка спричинила пожежу, жінка, ймовірно, з психічними розладами, це так зі слів сусідів, була виведена працівниками рятувальної служби на вулицю. Ми викликали психіатричну бригаду, бригада, під'їхавши на місці події, завела жінку до машини і провела з нею бесіду, в результаті чого жінка була госпіталізована в психіатричну лікарню. Соломія Струс, Юрій Багрій, новини. Речник Нацполіції області Сергій Крета повідомив, що за цим фактом звернення у поліцію не було. У якому стані мешканка квартири, де виникла пожежа, ми намагались дізнатись у Тернопільській обласній психоневрологічній лікарні. Головний лікар Володимир Шкробот телефоном повідомив, що не перебуває зараз у лікарні і інформації про цей випадок немає. Порекомендував телефонувати у приймальне відділення, там впродовж дня на дзвінки ніхто не відповідав. Хірургу Юрію Михайлюку, якого 4 січня цього року суд відсторонив від роботи через неправильний діагноз, який призвів до смерті 12-річного тернополянина Романа Кулака, дозволили знову працювати у Жидачівській лікарні. Таке рішення прийняли сьогодні в Львівському апеляційному суді. Детальніше про це у сюжеті нашої колеги зі Львова Лілії Гончарук. Це фотографія мого сина. Він на Різдво минулого року. За півроку до смерті сина
тоді ми святкували Різдво в селі. Ці фото загиблого сина в приміщенні суду показує батько Володимир Кулак. Його 12-річний Роман Кулак помер 27 червня 2017 року. Чоловік звинувачує лікаря Жидачівської лікарні Юрія Михайлюка. Я ні тюрми, ні розстрілу, ні смертної кари нікому не хочу. Основна моя умова – це винні в смерті моєї дитини. Повинні звільнитися і більше не працювати лікарями. Сьогодні засідання з апеляції, яку подав лікар. Після майже 2 годин слухання судді йдуть до нарадчої кімнати, після чого озвучують рішення. Ухвалу слідчого судді Галицького районного суду міста Львова від 4 січня 2019 року про відсторонення Михайлюка Юрія Миколаєвича від посади скасувати слідчого, не дотримано вимог Кримінально-процесуального кодексу і не викладено обставин, які би суд міг розглянути і розібратись і прийняти рішення, що не позбавляє в подальшому, в майбутньому слідчої, так би мовити, з процесуальним прокурором підготуватися і, можливо, звернутися повторно. Про це рішення лікар каже. Частково ми задоволені рішенням суду. Слідство буде продовжуватися і воно буде тривати. Ми надаємо всю правдиву інформацію. Організм людини не є така проста ситуація. Ну, це не є така проста ситуація, коли можна було дуже легко поставити даний діагноз. Оглядали це багатьма лікарями. Діагноз був поставлений пізніше, правильний, який був підтверджений у місті Львів. Дитина у нас знаходилася під наглядом хірургів 7 годин. При цьому було оглянуто її 4 рази. Лікар обманює далі, тому що він каже 7 годин, не 7 годин, а мій син знаходився у них в лікарні 12 годин і знаходився без нагляду. Він прийшов через 4 години до дитини і потім побув півгодини і більше дитиною не цікавився. Подальше діється, це судовий процес, звичайно, що доводити, бо такі лікарі не повинні працювати. Це безвідповідально. Володимир Кулак готує новий позов на лікаря. Лілія Гончарук, Анатолій Киричук, новини. Зазначив, влітку 2017 року 12-річний тернополянин Роман Кулак поїхав на канікули до бабусі та дідуся в село Мазурівка Жидачівського району на Львівщині. 20 червня Романа заболів живіт, його забрала швидка допомога і доправила у Жидачівську районну лікарню з діагнозом «тепловий удар». В районній лікарні у хлопця діагностували харчове отруєння, повідомив батько хлопчика Володимир Кулак. За його словами, Роман був у Жидачівській лікарні майже 12 годин. 21 червня його перевезли до Львівської обласної дитячої лікарні «Охмадит», де встановили, що у хлопця заворот кишечника і зробили йому операцію. 27 червня після другої операції Роман Кулак помер. Справу щодо смерті хлопчика досліджувала клініко-експертна комісія Департаменту охорони здоров'я Львівської облдержадміністрації. Згідно із висновком членів комісії, медики Жидачівської районної лікарні встановили неправильний діагноз, що призвело до смерті пацієнта. Сьогодні близько 3-ї години в лікарні у Тернополі помер Володимир Вартюх, який травмувався внаслідок падіння у 2-метровий котлован. Це новинам підтвердив друг загиблого Юрій Марчук. 9 січня правоохоронці розпочали кримінальне провадження, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, сьогодні цю справу перекваліфікували зі статті 128 Кримінального кодексу України «Необережне тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження» у статтю 115 «Вбивство, заподіяння смерті іншій людині, нещасний випадок». Зазначу, подія трапилась 8 січня о 23:34. 41-річний житель села Великі Гаї впав у котлован на вулиці Лесі Українки, 18, який вирили працівники підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго». Це кадри, які ми відзняли наступного дня, 9 січня. Живо тепло. Ану. Повний відеосюжет ви можете переглянути на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Зазначу, чоловіка госпіталізували в обласну університетську лікарню. Виконувач обов'язків завідувача відділення нейрохірургії цієї лікарні Олександр Трибуль прокоментував тоді, що травмований у важкому стані.
23 новорічно-різдвяних подарунки сьогодні отримали онкохворі діти, які перебувають на лікуванні у гематологічному відділенні Тернопільської міської дитячої лікарні. Пакунки їм передали представники українсько-американської благодійної організації «Разом для України». Подарункові набори формували відповідно до віку дітей. До них поклали одяг, іграшки, канцтовари, аксесуари, солодощі та гроші. Детальніше у сюжеті. Разом з трирічною донечкою Діаною Дешлюк подарунок від благодійників отримує мама Людмила. Жінка розповідає, коли дівчинці виповнився рік і 10 місяців, їй поставили діагноз гострий лімфобластний лейкоз. З того часу вона перебуває на лікуванні у гематологічному відділенні Тернопільської міської лікарні. Ми дуже раді, що про наших дітей не забувають, що про них дбають і їм подарили такі гарні подарунки. Ну там, звичайно, все для дитини. І ще плюс грошова допомога. Жінка показує вміст подарункового набору. Це котик, маска, пони, це листочки. Це якийсь одяг, олівці, носки і вся канцелярія. Представник благодійного фонду Олег Саган розповідає, подарунки для онкохворих дітей організували завдяки фінансовій підтримці вихідців з Тернопільщини, які сьогодні проживають у Сполучених Штатах Америки. Більшість – це представників, які долучаються до допомоги Україні, є виходцями з Тернопільської області, особливо Сергій і Віталій Ільчишини. І в даному випадку до цієї акції досить долучилася Православна церква міста Бінгамтону, і особливо Євангельська церква, недільна школа Євангельської церкви. Вони зробили такі листи для дітей, які є тут. Грошові подарунки, а також подарунки для дітей, які вміщають в собі такі необхідні речі, олівці, футболки і різні речі для дітей, які будуть радістю в ці різдвяні дні. У 13-річного Олега Заяця онкологічне захворювання виявили 2 роки тому. Сьогодні хлопчик одужує. Моя мрія – стати футболістом. Мрію зіграти в команді «Шахтар». Діти також взяли участь у конкурсах та іграх, які підготували місцеві аніматори. Як тебе звати? Діанка, скільки тобі дурочки? Десь. Десь така дорослі, так? А що ти вже на своїй зі зброї на нового уроді? Щоб всі були здорові. Любов Гадомська, Василь Панчук, новини. Зазначу, на сьогодні у Тернопільській області зареєстровано 124 онкохворих дитини, 48 з них – діти з гематологічною патологією. Про це повідомив керівник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук. У Теребовлянській об'єднаній громаді на площі князя Василька відбувся регіональний фестиваль «Різдвяна феєрія». Загалом у заході взяли участь 150 осіб. Це працівники та вихованці з 5 центрів культури і дозвілля Теребовлянської громади і Теребовлянської мистецької школи. Про це повідомила організатор фестивалю Людмила Колісник. Учасники заходу водили маланку і виконували сучасні версії давніх щедрів і колядок. Також провели конкурс на кращий символ фестивалю. Зараз більше сотні учасників фестивалю «Різдвяна феєрія» йдуть урочистою ходою до малої сцени. Там вони виступатимуть. Кожного року у цей день вони пригощають вас традиційною стравою «Різдва путею». Тут є і центр культури дозвілля Теребовлянської громади, і мистецька школа. І сьогодні маємо дуже багато гостей, як за кордону, і з міст побратимів Польщі, Конопниця, Любомиш. Маємо гостей із міста Золочева, які також планують стати нашими побратимами. Найцікавіша ізюминка нашого свята – це сьогодні конкурс на кращий символ різдвяної феєрії. Щоб фестиваль у 2019 році мав свій символ, організували конкурс. Для цього підготували 6 оберегів. А ці символи, вони будуть зберігатися в Центрі культури і дозвілля. Таким чином ми кожного року
назберемо різдвяних різних символів, щоб потім прикрасити наше місто, звичайно, і наші села, центри культури і дозвілля. Центр культури і дозвілля села Ласківці представив півтораметрового ангела. Ми робили його із фанери, він має висоти 1,30 м, ширина 80 см. Красили ми його звичайною акриловою краскою, зверху полакували, ну і звичайно, звичайні такі декоративні речі. Дорогу нам вкажи, твоєму. Інструктор Центру культури і дозвілля Теребовлі Ярослав Марцинів у вертепі виконав роль мошка, а директор Теребовлянського музею майстерні Володимир Худий зіграв суру. Ці учасники не тільки з Теребовлянського, з самого міста Теребовлі, це інструктора, плюс інструктора ЦКІДу. Шість-шести сіл, що об'єднує наш центр. Мошка, хитрого мошка, який би все продав. Ну, а я його суджена. Я його суджена суха. Я люблю гроші, чоловіка, але більше по ходу гроші. А я маму. Веселити людей – це якось трошки… Це добре діло, добра справа. Крім традиційних колядок та вертепів, обряд маланкування показали учасники творчого колективу із села Довге. Опа! Сьогодні будемо розігрували сценку на сцені, будемо показувати сущність цього святкового героя і невеличкий сюрприз. А фольклорний колектив із Теребовлі представив народну різдвяну гру «Від кози». Хто скоріше бій, хто скоріше потягне, як в нас каже, коза до козенята додому, вони хапають і приз получають. Марія Котенко, Андрій Бодак, новини. Зазначу, різдвяна феєрія – щорічний фестиваль у Теребовлі, який започаткували у 2014 році. Відбувається святкове дійство 14 січня на Василія, постійна локація – площа князя Василька. І на завершення про спорт. Турнір пам'яті футболіста Василя Огаля серед 12-річних юнаків відбувся у спортивному залі Тернопільської школи номер 26. Участь у ньому взяли 6 команд. Тернопіль представили дитячо-юнацька спортшкола, клуб «Чемпіон» і футбольна школа «Біскупа». Також змагались Хоростківська «Зоря», Бережанські «Леви» і Бучацька «Еліта-14», повідомив директор дитячо-юнацького спортивного клубу «Чемпіон» Дмитро Андрієшин. На першому матчі турніру, який розпочався сьогодні о 9-й годині, був наш кореспондент Тарас Бурак. Детальніше про змагання у його матеріалі. Турнір пам'яті футболіста Василя Огаля розпочався матчем між командами «Чемпіон» та «Школа Біскупа». Рахунок матчу відкрили гравці клубу «Чемпіон». Після 5-хвилинної переваги тричі пропустили у власні ворота. Перевага команди футбольної школи «Біскупа» з рахунком 3-1 була до останніх 3 хвилин гри. За цей час гравцям команди «Чемпіон» вдалося зрівняти рахунок матчу. Гра, яка тривала 20 хвилин, завершилась нічиєю 3-3. Вони контролювали перші 5 хвилин, а потім ми перехопили ініціативу. І забили їм 3, але не вийшло, і ми пропустили ще 2. Турнір класно організовано. Хочеться, щоб було побільше таких турнірів. Зі стартових хвилин матчу за команду «Чемпіон» грав син Василя Огаля Олександр. Дякую всім, що хто прийшов на цей турнір. Це є така можливість пограти всіма. Дякую всім, що хто приїхав з Тернопільського району. Ну, турнір подобається всім. Є багато сильних команд, які приїхали. Співорганізатор турніру Андрій Біскуп пригадав, яким був Василь Огаль. Василь був дуже хорошим футболістом. Довелося мені з ним теж пограти на професійному рівні. Хороший футболіст, грав, зокрема, за Раву Руську, професійний клуб, потім Ниву Тернопільську. Так, і не раз ми один проти одного нам доводилось грати. Хороший футболіст був, мав онкологію, рак головного мозку, і тому він так пішов від нас скоро. Залишилось 2 дітей. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, новини. Андрій Біскуп зазначив, що вперше змагання пам'яті футболіста Василя Огаля у Тернополі організували у 2016 році. Тоді змагались дорослі команди. У 2017 році турнір пам'яті не проводили, і вже 2 роки поспіль на цих змаганнях грають юнаки. За словами Андрія Біскупа, незалежно від результатів матчів відзначають кожну команду.
І на сьогодні у мене все. Дякую, що були із нами. Завтра о 7:30 інформаційний день разом із вами розпочинатиме моя колега Ірина Терлюк. Я ж бажаю вам мирного вечора і до зустрічі тут завтра.